Добрий день усім, ми з України. Сьогодні 28 вересня 2023 року. Для мене це особливий день. Я пам'ятаю 28 вересня 1979 року, коли моя Надя, моя тьотя, написала мені, що вона народила дівчинку і її назвали Іринкою. Я не знаю чому, я просто раніше... І після того таких емоцій в мене ніколи не було. Я настільки зраділа. Знаєте, я не могла заснути. Я маленькою тоді була. Я була в 5 класі. Я думала, Боже, Боже. Для мене це було таке щастя. У мене народилася сестричка. І хоча вона не рідна, вона стала для мене найріднішою. Тому що в мене тільки братик. Іруся, роки біжать, а для мене ти завжди залишишся моєю Іриночкою, моєю Ірусею, моєю дівчинкою. Довгокосою, з пшеничними, такими красивими кісками і з таким милим голосочком, ніжним-приніжним, як соловейко в гаю співає. Я тебе дуже люблю. Все в житті не буває просто. Ось і ми зараз переживаємо дуже складні часи. І на нас багато що навалилося. Але я хочу, щоб ти пам'ятала, що я тебе обожнюю. Я пам'ятаю кожен день, який ми прожили разом. Коли наше дитинство було осяяне такими барвами, українським таким колоритом, коли всі наші бабусі, прабабусі, наші дідусі, наші тьоті, дяді, я навмисно не називаю імена просто, щоб не розчулювати тебе ще більше. Всі були живі. І вони передали нам, я думаю, цю енергетику, своє тепло, не говорячи про ті всі свої вміння кулінарні. Я знаю, яка ти хазяйка, я знаю, яка ти дуже добра душа, як ти любиш тварин, як ти піклуєшся про них і не тільки про своїх. Я тебе дуже обожнюю. Я вітаю тебе з сьогоднішнім днем народження. Я зачу тобі довгих років життя. І головне, пам'ятай, ти дуже потрібна на цьому світі. Ти дуже потрібна дуже багатьом людям, дуже багатьом чотирилапим людям. Бережи тебе, Боже, довгої, квіточої тобі долі. Ані свої.